З національною символікою в руках та усмішками на обличчі рівненська молодь збирається утворити живий ланцюг. Активісти закликають і перехожих приєднатися. Свою ходу починають від органної зали. Їм назустріч з іншого боку мосту так само йдуть учасники акції. І хоча поєднати два береги річки живим ланцюгом не вдалося, та це патріотичного настрою не зіпсувало. Тримаючись за руки, співають гімн України. У живий ланцюг стали близько 70 рівнян. Організували акцію представники молодіжних громадських організацій. Було задумано з'єднати місто Рівне, стару і нову частину міста. І, власне, чуть-чуть не вдалося, але цікаво те, що молодь деяка залучилась і нас підтримала. Мета акції – це показати українському народу, в тому числі і рівнянам, що Україна не ділиться на захід і схід. Вже 23-й рік поспіль приходить, щоб взятися за руки Микола Вельчус. У 1990-му він був серед організаторів живого ланцюга між Києвом та Львовом. Мені було доручено відправляти фактично в ланцюг на Житомирщину і далі наших рівненських патріотів. Сам я стояв біля обласної лікарні і вручав прапорці, матеріали, різні листівочки. Трималися рівняни за руки близько 15 хвилин. Кажуть, скільки тривала акція та скільки людей до неї приєдналося, неважливо. Головне – духовна єдність. Діляться враженнями. Круто таке враження, що весь народ об'єднався, все-таки йому не все рівно за нашу державу. Вони все-таки прагнуть, щоб вона все-таки була незалежною. Враження тільки позитивні. Я вважаю, це потрібно робити кожного року. Це дуже хороший настрій після цього, що ми об'єдналися і в нас держава незалежна. Учасники акції збираються утворювати живий ланцюг і надалі. Сподіваються, наступного року до них приєднається більше охочих. Анна Махно, Юрій Кобів, новини Рівного.